Ув'язнення, тортури, покарання на власний розсуд. Про все це йдеться у звіті Верховного комісара ООН з прав людини. На окупованих територіях бойовики влаштовують самосуд і розправи над мирними мешканцями. Найбільше фактів нетолерантного поводження з людьми – це примусова праця і загарбання приватного майна. Мародерство взагалі стало справою буденною. Терористи захопили ще один банк. Практично всі фінустанови вже позбулися автомобілів. Український Ощадбанк, попри чутки про його повне закриття, все ж працює, хоч і з перебоями. Ми працюємо, так працювали. Щоправда, готівки немає. Її масово розмили за останні два дні. Скористатися карткою у магазинах теж практично неможливо. Автомат зарядили, сказали, да, буде. 30 чоловік ровно. Обслужили, сказали, денег не буде. Я не знаю, як жити. Це тільки тормозки, що дають макарони. І все, якщо виживемо. Якщо правительство так себе нагло веде по відношенню до людей, тільки в міжнародний суд. З Донецька на підконтрольній українській владі Донбас слідом за банківськими відділеннями та осередками пенсійного фонду перебираються й інші соціально значущі установи. «Укрпошта» розташувалася у Слов'янську. До перебазування готується і Держкомзем. Голова облдержадміністрації планує евакуювати і всю медицину. Чиновники видали роз'яснення, як бути школярам. Випускникам, аби отримати свідоцтво чи атестат, необхідно перевестись у мирні міста. Переїжджати не обов'язково, потрібно переєструватися, а далі доведеться навчатися дистанційно. Матеріальні ресурси передислокувати куди складніше. Київ категорично не збирається торгуватися з розкольниками. У результаті шахти настільки переповнені вугіллям, що подальший видобуток просто позбавлений сенсу. От, пожалуйста, скоплено стільки, що вже нікуди складувати вугіль. Склади більше, ніж в два рази на даний момент перевищають свою проєктну ємкість. ЛНРівці вигадали власний мирний план, очевидно, не схожий на Мінські угоди. Ініціативи начебто напрацювали за участі представників ОБСЄ. Конкретні пропозиції щодо врегулювання ситуації на Донбасі, щоправда, так і не озвучили.